Тільки не кажи, що я маю проходити все спочатку. You are now entering the Dexter Industries Research Facility, where the top minds of science and technology strive to make the impossible possible. Dexter Industries. Where the magic happens. Ну що ж, будемо тоді проходити далі. Хоча я це вже пройшов, ну. Раз звідси йде сохраненка, значить звідси. Так, всім привіт, хто новий на стрімі. Рухаємося. Враждебний район. Та я знаю, що не дуже дружелюбний. Так. Заберемо карту. Що тут у нас є? Тут нам треба ввести код. Здорово, Денис. Здорово. Так, треба нам тих дурачків відволікти. Зараз ці дурачки вийдуть, і я піду вкраду. Що ти там, Денис? Як день? От і все. Акуратненько. Up and running. Давай, полайкай трохи, полай. Потренуй пальці трохи. Так просто на ізі вкрав в них цей. Так, треба до комп'ютера підійти. Є, хорош. Хорош. Коротше, проходжу, як то кажуть, як проходжу. Головне завалити доктора. Треба підлаштувати мені нещасний випадок. Ліквідуйте доктора Гріна. Все, поняв, питань нема. Да. Так, заберемо ніж. Сховаємо ніж. Поки він там собі триндять, по шурику залізе. Dr. Green. He's 12 years old, right? Growing up on a farm in Nebraska. One night... Такс. Бляха. Муха, бляха. Такс. Стоп, він, по-моєму, сюди має йти. Ліпше я перечекаю. Так, точно, йде сюди. Ну давай, чого ти так довго втикаєш? Іди вже. Чого так довго втикати? Хорош, тепер рухаємося далі. Так. А той може звітом побачити. Добре, що не бачить. Nothing's ever gonna change that. Big story or no.
Так, пішов, рухаємося далі. Рухаємося далі, головне мені зараз зайти за оцю фігню. Оп, є. Є, хорош. It's supposed to be right below our feet. We're talking about it. Coming to the fight later? Nah, my kid's got some band recital thing. But who are you gonna bet on tonight? Sanchez, man. I always go for the underdog. Перемаскируйся, що ти? Sanchez as an underdog? There's an odd mix. Тормозить трохи. I used to be a Patriot, man, but let's face it. Так, з доктора нема. Давайте замінируємо тут. Є, хорош. Давай, залізь сюди. Є, хорош. Так, відключимо ту систему сигналізації. Так, доктор, іди сюди. Зараз треба відволікти того чувака по красоті. Перед тим, як доктор сюди зайде, щоб його не зачепило вибуховою хвилею. Щоб його не зачепило вибуховою хвилею. А може й зачіпить його. No problem. Ну нехай він іде перевіряє. Блін, доктор би трохи рухався. Поки він перевіряє. Hello? Anyone? Ой, хорош. Ой, хорош. Блін, просто по красоті. Просто по красоті. Просто по красоті доктора забрав. Блін, як розрахував математично все. Такс. Так, ідемо, щоб мене не палили. І акуратненько треба зараз тут прошмигнути там через драбинку. І все, буде топчик. Щоб десь знайти сейф точку. Так, поки охоронці не бачать, треба як по Шуріку прошмигнути. Ой, хорош. Просто чітко. Yeah, he's allowed into the silo now. Huh, really? You, ask him what's going on down there, or? I did ask, but they made him sign a phone book's worth of legal papers, and he's not telling me anything. Unbelievable. You know what? Spoiler мене, чи що? He's just behind the door. Okay, if it's childish, I want to see. I'm gonna pretend I didn't hear that, okay? You know what's happening down in the cellar? No idea. А куди мені треба пройти, я так і не поняв. Блін, я так чую, що я тут ще... Я, по-моєму, згадую ту всю фігню. Ой, спалили мене. We
Так, по-моєму, мене спалили. Ну тут треба перепройти. Тут треба перепройти, хоч не хоч. Ну тут слоумо, звісно, епічне. Слоумо епічне. Так, рухаємося тихенько, щоб тут нас ніхто не спалив. Без непотрібних вбивств. Маскируємося. Є, хорош. Що? Could turn everything right around. What? What did you say? I said it's something big. Yes. Looks like we'll still have time to see Sanchez put another one in a car. Ow! Jesus, it's burning hot. Ow! What the hell? Так, а цей чувак мене би не мав палити. Oh, you see that? Oh, that was Щоб знайти Вікторію, мені потрібно отримати доступ до тайно-сервісного комплексу. Ага. Залізти в нього я можу тільки... Я поняв. Ой, блін, ну то мені повезло, що він мене не спалив. Просто максимально повезло. А які місії? Що воно від мене хоче? Не розумію, що воно від мене хоче, ну давай. Хоче якісь місії. Так, ну відключити, то я відключив. Здоров, Джон, здоров. А яку місію я маю ще зробити? Там якийсь барабан є. Так, надіюсь, він мене не побачив. Перелазим. Надіюсь, він мене не побачив. Вже я можу пройти тут чи ні? О, можу. Хорош. Отут зараз буде дуже тяжко. Тут зараз буде просто, блін, біль і сльози на тій локації. Біль і сльози. Так, що в мене по цьому? Ліквідує. Він одержимий зброєю своєю лисиною. Одержимий свою погубить. Це добре. Зібрані бойовим фасадом. Вірний військ і вискибитися. Я поняв. Ну, коротше, треба йти шукати, як я можу їх знешкодити. You still bitter over what Dr. Valentine said earlier? Look, don't let it bother you. The guy can be a bit harsh, but hey, that's geniuses for you. They tend to lack a few social skills. Дружище, йди десь погуляй. Чого ти стоїш тут, мене палиш? I mean, a brilliant guy like that? Imagine if he dedicated himself to curing cancer or something. Щось зробив. I know, but like father, like son, I suppose. His old man was an army general. Yeah, first assault line at Normandy. Medal of Honor, special advisor to the White House, the whole shebang. And the way I hear it,
The guy was a total gun nut. Триндить. When other boys got a car for their 16th birthday, young Dr. Valentine можеш. Got an RPG launcher. Yeah, I saw him. They brought her down yesterday. Pretty young girl. Mr. Dexter was here too? Yeah, yeah, in person. He was talking to those eggheads for a long time. А, дивись, палить, реально. Hesitate. Блін, палить. Holy shit! I'm warning you! He's carried! Not gonna fall through! Excuse me? Hello? Ну все, треба перепроходити. Треба перепроходити. Угу. Ну, буду знати на майбутнє. That's the guy. Drop your gun. He's in disguise. Base, I'm hearing gunshots down here. Moving in. God damn. One of the civilians just got shot. Base, hey, yeah, hit the fan. I'm moving in. Full throttle. Oh, what shit? Yeah, it's me. Потиши, будь ласка, той телевізор. Розумію, що мене теж палять ці? А чого вони мене мають палити? А, бо я може не з того комплексу, я поняв. Ну добре. You still bitter over what Dr. Valentine said earlier? Look, don't let it bother you. The guy can be a bit harsh, but hey, that's geniuses for you. They tend to lack a few social skills. Так, споки мене тут не палять. Does management even know what we're doing here? Let Dr. Valentine worry about that. Поки мене тут не палять. Тут десь має бути сейв. Вон, сейв є. Є, хорош. Активував точку. Це вже добре. Щось я тут би мав знайти, такс. Давай заберем то. То нам пригодиться. Блять. Да, хай всі чують. Ой-ой-ой, так не палимся. I want to feel the results for myself. Не палимся. Sir, this is still a prototype. Are you sure it's wise to... Doubt based on namby-pamby. No guts, no glory, as my father said. Now, let's see. Adult. Nothing. Why am I not surprised? Roll up your sleeves, people! You know the drill. Так, поки він звідси йде, треба йому підшаманити трохи ту фігню.
не палить. А, там той палить. Доктор пішов пушку перевіряти. І внизу той другий є. З тим другим буде важче набагато. А ви не йдете десь чекати щось? Скільки можна стояти? Дивіться, далі стоїть і стоїть. Зараз подивимося, що воно буде, куди він далі піде. Бля, якщо він піде сюди, то буде погано. What the deuce? You stay here. Блядь, ну все, тут я тут приплив. What the hell are you doing in those clothes, son? Я тут приплив. Surrender! Stop! Take him out! Let him exchange his clothes! А тут а чекпоінт теж є. Окей. Ну окей. Ну я тепер знаю, як далі проходити. Positive gunshots! Moving in! Take him down! Help! Oh shit, he popped a civilian! Та давайте валіть мені, що ви так довго валите. Да, не так-то просто, не так-то просто. Але вже щось намальовується, якийсь алгоритм того всього. Так, де у нас гасоліни? Є. Так, все, рухаємось. Does management even know what we're doing here? Let Dr. Valentine worry about that. Personally, I don't mind being up. Так, отравили їм ту фігню. Це вже добре. Так, ну і тут, як то кажуть, треба дочекатися, коли ж він... Huh? Stay here. А ти чого реально? I understand. What the hell's going on? Блін, ну то я прошмигнув, просто капець. Прошмигнув просто капець. Так, тут десь має бути код. All clear! Fire in the hole! Так, тут немає що взяти, щоб киданути в кут? Немає, щоб відволікти увагу. Так, я не хочу зараз юзати активацію. Поки ніхто не бачить, акуратно. На всякий пожарний на перестраховочки. Є. Хорош. Оце хорош. Так, той, напевно, не спалить? Не спалив. Такс. Де наш той доктор? А от, він мажеться собі зараз і, напевно, вилетить звідси.
Капець, все, одного знешкодили. Так, активуємо точку. І рухаємося далі. Так, не треба мене палити. Палити мене не треба. Damn, game's up. It's over. Та ти мразь. Oh, yeah? I'll kick your... Взяв, спалив мене. You learned... Where do you think you're going dressed up like that? Next time you put on a dress, I might take you to the roof. You hear me, son? Hey, взяв, спалив мене. Блін. Ну, головне, що одного вальнули, і то вже добре. Зараз будемо думати, як мені спуститися вниз. Ну не можеш ти мене спалити, не можеш. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. О, хорош, він відвернувся. Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Він відвернувся, такс. Got it. I'm already on top of it. No need to worry. Блін, а тут їх багато. What? Why was hey, I not informed? Don't let it bother you, okay? Hey, my apologies, sir, but the orders came straight from the mouth. Тут їх багато, курче. Said the lab might be compromised. Nobody expects you to stand something up about Mr. Dexter's son getting kidnapped. Leave the ball, Dr. Ashton. I don't know. He practically created him. Так, ну треба посидіти ситуацію, все подивитися, що до чого, як куди. Easy money. That's all Blake Dexter cares about. 15 years. I have never seen test results like hers. Not even close. Sir, forgive me, sir, but I have no idea. Never you mind. You're dismissed. Sorensen, move ahead with the scheduled tests. Get me the board of directors. Такс. We'll see about this. Чого ті от два охоронника нікуди не йдуть? Ну вони просто так мішають, що от я не знаю. Просто гірше нема куди. Так мішають, що... Так, ну попробую я взяти зараз... Тих-тих-тих-тих, не пали мене. Попробую цього от штриха відволікти, а потім відволікти ще там того другого. Давайте іди туди. Окей, хто грає? Хто зробив це? Блін, вони всі реагують. Ну тут, звісно, да. Тут буде тяжко. Remember to adjust the serum. The isotope level is still way too high. Блін, ну я не знаю, як тут пройти. Реально. I'm telling you, man, we need to go too far. Drifters and crazies? Okay, that's one thing. We're talking about a young girl. Ну тут так просто не пройдеш. Тут я вже знаю, що треба робити, ну але.
просто всім максимально палять. Всі максимально палять. І нічого відкинути немає, да? І нічого відкинути немає. Би щось було, щоб можна було відволікти увагу. А, походу треба йти вмирати. You don't fool me. Stop the taste of this outfit. That's good going in for the kill. Take him down. Треба пробувати буде зараз якось відволікти. Можна просто закинути йому шприц в голову, але то не цікаво. Цікавіше підлаштувати якийсь нещасний випадок. Так, по-хардкорнішому. Такс. О, дякую за подарунки. Дякую. Так, не треба мене палити. Не треба мене палити, такс. Йдемо далі. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. Окей, давай там говориш. Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Got it. Такс. Де наш доктор? Доктор виходить. Тут стоїть один охранник. Треба того от хера кудись відволікти. What? Hey, why was I not informed? Let it bother you, okay? Huh? I'll go investigate. That's Sanchez's character. He just barged in and hey, took off with the girl. Hello? Said the lab hey. Might be gone. Hey, right stop. Your son getting kidnapped. How do you think Sanchez became Mr. Dexter's don't body? Don't do anything stupid! Drop your weapon! It's him! He's fire! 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 Mate, we gotta take him out, fellas! Before he kills the whole damn town! Got that son of a bitch! Треба вмирати. Хоч не хоч, треба вмирати. В принципі, зараз ще раз попробую ту задумку свою зробити. Немає костюму якогось переодітися, ні? А. Щось там є, бачу. Так, ну мені вже то не потрібно, то вже лишнє, але. Тих, ну не можеш ти мене спалити, хорош. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through.
Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Got it. Так, що у нас тут? Доктор виходить. Треба того штриха відволікти. Hey, who did that? Hey, don't let it bother you. А чого ти не відволікаєшся? What? Why was I not involved? Nobody expects you to stand up to Sanchez. Least of all, Dr. Ashton. The orders came straight from Mr. Dexter. That Sanchez character? He's barred in. Блін, ні, це щось нереальне. Said the lab might be compromised. Something about Mr. Dexter's son getting kidnapped? I don't know. Practically bought him from an orphanage in Tijuana. Ridiculous. This is just an excuse to hawk her like a piece of merchandise. Easy money. That's all Blake Dexter cares about. 15 years of bioengineering, and I have never seen test results like hers. Not even close. No. Sir, forgive me, sir, but I have no idea what you're talking about. Never you mind. You're dismissed. Sorensen, what? Move ahead with the scheduled tests, and get me the board of directors. Hey, pitcher! Better show yourself or you'll get a curveball from my gun! Never. Ясно. Not gonna fall for that one, buddy! He's hit! Whoa. Say, ah! Reporting it! What's going on? Shot. Бачу, намучуся я тут з тою місією. Просто намучуся. Нагемороюся і намучуся. Ветеран. Ветеран так ветеран. Ветеран так ветеран. June 7th, 1986. The test subject Sanchez is responding well to the latest serum. His muscle capacity has increased by 160% since commencement of alpha phase. The whole team is highly enthusiastic. Could the chemically induced super soldier finally be within our grasp? June 19th, 1986. The test subject, Sanchez. Що собі, навіть над тим бугаєм проводили, блін, ці. No doubt a hormonal imbalance caused by the X9 serum. Навіть над тим бугаєм проводили експеримент. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Got it. What? Why was I not Don't let it bother you. Hey, okay. My apologies, sir, but the orders came straight from Mr. Dexter. That Sanchez character? He just barged in and took off with you. What? The lab might be compromised. Least of all, Dr. Ashton. Something about Mr. Dexter's son. Hello? Stop this shit, will ya? Just an excuse to hawk her like a Don't piece worry. Of merchandise. Take a look. Easy money. Yes, no, I will not That's be a problem. That's all Blake Dexter cares about. Yes, sir. Так, заникався я тут, а по-моєму можна буде тут його завалити. Той штрих мене не бачить. Sorensen, move ahead with the scheduled tests. Get me the board of directors. Okay.
як то кажуть, попробуємо таку річ. Може повезе. Друге питання, як звідси вийти буде? Я вже не маю чим відволікти увагу. Я вже не маю як відволікти увагу. Де той доктор? Десь гуляє там 3 години. Такс. I am getting closer. This is the black heart of Dexter Industries. Part of me dreads what I might find. Його жертви? Ніт. Ну, якщо все вийде, то ліквідуємо на ізі. Головне ще вийти звідси. Have you adjusted the serum dosage? These test subjects are no good to me dead. Oh, don't give me that blank look. You stole those clothes! Як ти мене спалив? Don't panic! Head for the exits! Як ти мене спалив? Let him go! This is madness! Yeah, you want some more? Ні, тут, блін, геморройно пройти. Геморройно пройти. Ладно, нехай мене завалять, тоді я... Та застріліть мене вже, хто, що? Нарешті. Просто завалю, кину шприц йому в голову, та і все, бо це махатися, проходити, це ну його нафіг. Нема здоров'я, то проходити, такс. Вітера. Так, ну це ми вже знаємо, що над тим бугаєм проводилися експерименти. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. Yeah, the bridge is up. You can move the cargo. Помало проходимо тут. Got it. Візьму, кину йому шприц в голову, та й все. Ото б не вмахатися. Holy shit! Watch out! Hey, where'd it come don't from? Let it bother you, okay? The guy just barged in. Та й все, щоб нема. Hey, I don't know. I'm warning you. Бля, диви, спалили. Спалили мене. Це жесть. Ой, блін, спалили. Ну ладно. Ну ладно. Ладно, ладно. Треба посидіти, поспостерігати за тим доктором, що він, куди він ходить. Такс. Такс, іду заберу ту руку на всякий пожарний.
без палива. Все, є, хорош. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Got it. I'm already on top. No need to worry. Right. All right. What? Hey, why was I not informed? Let it bother you, okay? Hey, my apologies, sir, but the orders came straight from Mr. Dexter. That Sanchez character, he just barged in and took off with the girl. Said the lab might be compromised. Hey, nobody. Something about Mr. Dexter's son being kidnapped. Least of all, Dr. Ashford. А ну попробую я зробити зараз диверсію. How do you think Sanchez became Mr. Dexter's bodyguard? Like I'm telling you, man, he's bringing on that poor bastard down here. Ти мене чопалиш. Practically bought him from an orphanage in Tijuana. Yeah, those crazy muscles of his. Let's just say he didn't get them by you. Go ahead and tell that to Dr. Ashford. Go ahead, tell him. My guess is you won't even reach me. Хто то мене так палить тут, я не розумію. Скоріше включай, давай. Lollipop Factory. What the hell? You go and see what that means. We'll see about this. Spooky. It's probably not. Hey, buddy. Та ви якого хера мене спалили, блядь? Та це жесть. Excuse me, sir. You gotta come quick. This weird guy dressed up. Your damn game's up. He's, I don't know. Don't, he's in disguise. Ага, треба почекати, що того фігня робить. Got it. It's me. Ага. Got someone to shoot? I'll check it out. Need a fresh round. Я понял. Ну, дим це вже в кінці. Хоч не хоч, треба все-таки валити доктора. That was my weak hand. Дим це вже в кінці. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Got it. I'm already on top of it. No need to worry. Right. All right. Bye. Hey, what? Don't let it bother you, okay? Hey, my apologies, sir, but the orders came straight from Mr. Dexter. That Sanchez character, he just barged in and took off with the girl. Said the lab might be... А хто мене спалив, блін? Блять, спалили мене все-таки. Ну це жесть. Взяли мене, спалили. Костюма нема де взяти. Тупо взяли, спалили. Ладно. Better believe it. I'm gonna have a look, okay? Now look at him fight. That's funnier than your fat mom putting on her pantyhose. Don't lose him, fellas. Kick his stick. Все-таки, напевно, треба буде проникнути сюди. Попробую ще раз.
Yeah, I saw him. They brought her down yesterday. Pretty young girl. Mr. Dexter was here too. Блин, багато вони полезли. I've never seen Dr. Ashford so fired up. Something's going on, that's for sure. Hey, so I'll see you at the fight? Great, great, yeah. Yeah, sure, later. Huh? Hey there, what are you doing? Either someone's laying down on the job or someone's hurt bad. Yeah, I'm checking. Relax. Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Got it. I'm already on top of it. No need to worry. That's right. Okay, it doesn't get much worse than that. Bye. Stone dead. Hey, what's happening? What? Hey, why was I not? Let it bother you, okay? Hey, my apologies, sir, but the orders came straight from Mr. Dexter. That Sanchez character? He just barged in and took off with the girl. Said the lab might be compromised. Least of all, Dr. Hunter found Mr. Dexter's recipe. How do you think Sanchez became Mr. Dexter's bodyguard? You're fucking like a teacher. See, money. A child. That's all Blake Dexter. How you doing? Cares about. Yeah, those crazy muscles of his? Let's just say he didn't get the I've never seen test results like hers. Not even close. Sir, forgive me, sir. But I have no idea what you're Never talking you about. Mind. Huh? You're dismissed. Hey, I need backup! Sorensen, move ahead with the scheduled tests. Get me the board of directors. We'll see about this. Check. Nope. Can't do it. Roger that. Yeah, I'm on it. Знайде той довбаний доктор. Іде. Іде вже нарешті. Remember to adjust the serum. The isotope level is still way too high. Ні, ще не йде, ще там щось записую. Have you adjusted the serum dosage? These test subjects are no good to me dead. Oh, don't give me that blank look. I just man the computer station. Here, let me show you how it's done. Faith, we got a problem. Hey, hey, what are you doing, you fool? Not while I'm in here. Так, тут тепер акуратно пройти через тих двох штрихів. Включу маніпулятор. Відволічу їх. Ну, варіантів інакших не було, як цей. Та от я теж не можу пройти. Мусив завалити чувака. Мусив завалити, бо інакше ніяк. Silence. Amen. What the hell is this? З тим довбаним доктором. What happened? Jesus. What are you doing? I need a hand. Nothing yet. Still looking. Не міг прийти, то й думаю, ну і нафіг.
пластмасових. Тільки одного. Так, рухаємося далі. Ледве пройшов місію, махався з нею годину, напевно. А ти що там, Денис? Щось теж виключили, але я їм там написав кляузу, то включили. Так, нам сюди. Рухаємося далі. Це буде того бігая за мною. Хіматурного бугая треба завалити зараз. Так, що тут у нас? Підберітись. Тут, по-моєму, щось треба зробити, наскільки я пам'ятаю. Тут не так все просто пройти. Так, там щось є? Треба подивитися, що. Молоток. От молоток заберу. Нам, по-моєму, якусь ключ-карту треба знайти. Що можу помилятися? Тут є маскировка. Блін. Ну давай попробую відволікти його. Може переодінуся. What the? Іди подивись, що там робиться. Hello? Stop this shit, will ya? Блін, там тіше підтягується. Якраз не в тему. Просто капець, як не в тему. Так, я тут собі акуратненько пройду, поки мене ніхто не бачить.
тільки учасників боїв. Значить, нам не сюди. Рухаємося далі. Так. Це вже по-нашому. Десь лізти, десь пригати, десь цим. По вентиляціям лазити. Це вже по-нашому. Кенцо, we got a lot of paying customers here. Just protecting your investment. No, don't worry. Sheriff Kirky's got her in his basement detention, and nobody gets in or out of that place without his permission. I'll pick her up right after the fight. Got it. Так, рухаємося далі. А є якісь тут сейви, немає? Це погано. Погано, що нема сейвів ніяких. Сховай ніж. I never saw a fight this huge before. Now. Bad, boom, crunching action. Взагалі правильно йду чи ні? Я думаю, що правильно, хоча можу й помилятися. По-моєму, там має бути цей, та фігня, що люстру кидає на того дурачка. Іди подивися. What's going on here? Так, тепер я знаю, де є рычаг. Ну це вже плюс. Треба тільки дочекатися, коли той чувак покурить і кудись піде. Взагалі збирається щось робити чи ні? А це що за маскировка? Yeah, I had an uncle like that. Always dressing up, wearing boas, listening to that Barbara Streisand, Judy Garland. Touchdown! You're dancing with the big boys, you can't fool me with that shit, man. You know a pervert when I see one. We have it! Shoot! Over. Here we go again. Spoil him, man. What's going on? He's hit! And here he is! The Patriot! Yeah, I even checked on the children! Great fight!
Ого, дякую за морозиво. Everything okay? Денис. Hope so. Good. Дякую. Дуже дякую за подарунки. Okay. Так, по-моєму, мене не спалили. Це вже добре. Та бля, ну як ти мене спалив, блін? Як ти мене спалив? Ні, ну це просто обідно. Зараз попробую ще раз. Тупо на морозі зайду та й скину ту люстру. Хер з ним. Yeah, you felt that, huh? Ow! Варіантів нема. Хай забирає. Хотів по красоті, щоб нікого не зачепити. Але прийдеться зачепити. Все нормально, не кипишуйте, не переживайте. Оце що? А, звідси можна його... Звідси можна його застрілити, да? Але я застрілити не хочу. Вихід є. Завалило того бугая нарешті. Тепер треба вихід знайти. Ну давай попробую пройти тут. How's it going? What's going on here? Sure, I'll piss off. Try and hold my hand, frat boy. Так акуратненько. Sweep the area. God, this is just terrible. Just terrible. По-моєму, сюди. Сюда? Блін, а куди ж? А, треба, напевно, на сам низ. Мене вже інстинкту немає. Якщо щось.
Де є вихід? Так. І сюди я не можу прийти, да? Так, нехай вони тут причекають. Hey, you! Go over there! Йду, пацани, не цей. Диви, як вони кіпішують. Кіпішують тут сильно. Так. What's going on here? Все, пройшов. Фух, що нас далі чекає? Aloha! And welcome to the Waikiki Inn! Would you care to register, sir? Ben Franklin. Oh! Right this way, sir. We have a continental breakfast from 7 to 9 in the Tiki Lounge. A happy hour is from 5 to 8 in the Tiki Lounge. Mai Tais are 2-for-1, pina coladas are... Anything less festive. Can I bring a bottle to your room, Mr. Franklin? Something brown. Yes, sir. Go with God, motherfucker. Жестяк. Ну, це буде дуже крута місія. А пройдемо ми її, друзі, вже наступного разу.